смертність весняної хвилі коронавірусу вже перевищила осінню, порахували вчені Національної академії наук України. У звіті також наголошують, що нині й пацієнтів у лікарнях більше, ніж тоді. Крім того, рекордна кількість тих, хто потребує подачі кисню та підключення до апарату ШВЛ. За весь час пандемії від коронавірусу померло понад 28 тисяч українців.